Свободу весне! Свободу весне! Свободу Олесю Беляцкому! Свободу Олесю Беляцкому! Свободу Валентину Степановичу! Свободу Валентину Степановичу! Свободу Владимиру Лобковичу! Свободу Владимиру Лобковичу! Свободу Марфе Рабковой! Свободу Марфе Рабковой! Свободу Леониду Судоленко! Свободу Леониду Судоленко! Свободу Татьяне Ласице! Свободу Татьяне Ласице! Свободу Андрею Чапюку! Свободу Андрею Чапюку! Свободу усім політв'язням! Свободу усім політв'язням! Свободу весне! Свободу весне!